Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне. Програма, що робить події зрозумілішими. Одночасно на супутниковому першому «Юкрейн» ми виходимо в рамках телемарафону «Єдина країна». Фінансова система України щодня встановлює нові антирекорди. Курс гривні щодо долара підбирається до позначки 12. Золотовалютні резерви зменшилися до критичних 15 мільярдів доларів. З початку року українці забрали з банків депозитів на 100 мільярдів гривень. З такими викликами зараз має справу колишній комендант Майдану, а зараз голова Нацбанку Степан Кубів. Він гість нашої студії сьогодні. Вітаю вас. Доброго вечора. Степан Іванович, от той курс гривні щодо долара, який ми зараз спостерігаємо, це все-таки ринкова позначка, чи все-таки це є спекуляція, спекулятивний курс? Ви знаєте, ціна сьогодні, що відбувається в економіці України, і саме курс долара, це реальне відображення того, що ми маємо сьогодні. Коли ми говоримо про вплив, так, не буду заперечувати, що є і спекуляції, і політичні чинники, які впливають на курс. Тому що ніхто не сподівався на сьогоднішній день, що реальне відображення курсу буде встановлюватися не окремою особою, не окремим стриманням і затратами великих валютних запасів, а це реальне відображення ринкового коливання. Плаваючий курс – це правильний шлях. Тому що були періоди в Україні, коли назвати 2003 рік особливо, коли був профіцит бюджету, коли був добрий платіжний баланс, коли абсолютно було достатньо валюти і валютних резервів, де можна було перейти до цієї системи ринкової, світової, випробуваної, яка абсолютно не вносила такої болючої теми, про яку ви сьогодні говорите. Свідомість населення, панічні настрої, ця постійна жага до скуповування доларів, відкладення про запас. Наскільки це є вагомим фактором? От в тій позначці, там 11,6, здається, те, що ми бачимо по офіційному курсу. Давайте згадаємо історію. 1,8, 3,42,7. Згадаємо потім 3,42,7 і 5. 5,8. Постійно кожних 3 роки ми показуємо циклічну проблему такої шокової терапії, яку не може витримати вкладник, який є найкращим інвестором, коли він несе кошти у банк. І саме якраз плаваючий курс на сьогоднішній день, ринковий курс, змінить і не буде таких потрясінь у людей. А він є справді плаваючим, Степанович? Чи це просто курс, який не підтримує Нацбанк своїми інтервенціями? Чи це справді класичний плаваючий курс? Ви знаєте, відносно класики і відносно реальності, сьогодні ще говорити за швидко. По тій причині, що коли ми дивимося, як втримували курс по значці 8 чи 7,99, це спалили, 300 мільярдів було валютних запасів, маємо 151 з умовою, що виконали кредитні зобов'язання перед кредиторами, це і Міжнародний валютний фонд, і зобов'язання відповідній держави. Тобто ціна того, що витратили ми, сьогодні дається в знаках на людей. Не можна на людей перекладати все навантаження і формувати фокус управління одної чи двох осіб. Коли ми отримаємо кошти від Міжнародного валютного фонду, коли ми отримуємо кошти від Європейського банку і реконструкції, я, як голова Національного банку, гарантую те, що тоді курс буде відповідати ринковим параметрам. Сьогодні уряд виходить, як і Національний банк, не з простими реформами. Але ми говоримо важку, але правду. Ми говоримо про ті заходи, які за всі роки незалежності боялися показати відповідно населенню, боялися показати бізнесу. І на сьогоднішній день, повірте, робимо це не заради піару, не заради того, щоб показати, які ми великі реформатори. Ми показуємо справді реформи, ми показуємо стратегію розвитку, є затверджена стратегія уряду, коли був затверджений уряд у Верховній Раді. Ми робимо ті речі, які не додають нам, може, як людям. Але це справедливі речі, які потрібно комусь зробити. І настав час, пане Олесю, настав час бути жертовним і відповідальним по відношенню до себе і до того, що ми обіцяли людям. Ви вже самі згадали про надходження від Міжнародного валютного фонду, яке очікується в травні у розмірі 3 мільярдів доларів. Після цього траншу, наскільки може зміцнитися гривня? От аналітики розповідають, що ледь не можна буде відіграти до курсу 9,7, 10,7. Це можливо? В любій аналітиці є завжди і спекулятивна складова, особливо в політичний період. І таку, я би сказав, дуже чутливість сьогодні індикатора по відношенню до людей.
І я сьогодні зустрічався з вкладниками, які приходили і до Верховної Ради, і приходили до Національного банку. Я з ними завжди зустрічаюся. Відносно реального курсу він абсолютно буде інший. Він буде більш в такому плаваючому коридорі. Цей курс, який буде відображати ринкові механізми і відповідальні речі, які будуть в перспективі рахуватися прогнозованими. Ну, гривня має перспективи для зміцнення? Гривня має перспективи для зміцнення. І я, розуміючи, що надходження і допомога Міжнародного валютного фонду, Європейського банку реконструкції і розвитку дозволить це відобразити найближчі дні, і я думаю, це буде цього місяця. Якщо Нацбанк не виходить з валютними інтервенціями, то за останній місяць то резерви все одно зменшилися. Як були витрачені ці кошти? Ви знаєте, ті резерви були витрачені перш за все за розрахунок за міжнародними позиками, які були зроблені ще в минулому, і відповідні зобов'язання, які були по уряду. Жоден долар не був витрачений Національним банком України на сьогоднішній день для підтримки курсу, це раз, і використаний не за призначенням. Абсолютно того не буде. Тому що є відповідна стратегія Національного банку України, є відповідні умови і принципи, які умовлені з міжнародними кредиторами, вони будуть виконуватися. Якщо ми будемо порушувати ці умови, не буде знову довіри відповідних кредиторів до України. Розкажіть, і цього не можна, будь ласка, робити. Про такий інструмент, як інфляційне таргетування. Це як один із методів стабілізації на валютному ринку? Ви знаєте, ми не готові ще станом на сьогодні про інфляційне таргетування. Але якщо ми дивимося на перспективу і ці умови, які будуть говорити про реальний плаваючий курс, про реальний коридор, про зрозумілу позицію, що відбувається на валютному ринку, це абсолютно є якісний якісний інструмент, який ми будемо використовувати. І я хочу сказати, що період якраз впровадження даного інструменту, коли ми проговорювали питання з Міжнародним валютним фондом, є певний період. Цей період є, я би сказав, не дуже довгий, але рік часу Національному банку України буде достатньо, щоб продемонструвати ефективну саме політику в даному напрямку. Давайте поговоримо про рефінансування. Цей інструмент Нацбанку дуже часто критикують експерти. 21,5 мільярдів гривень було виділено для банків. Чи не побоїтесь ви, що значна частина цих коштів була використана банками, знову ж таки, для валютних спекуляцій? Ви знаєте, тут дійсно є дві складових. Я в банку біля 2 місяці. Перше, що було зроблено, ми запровадили публічні правила гри отримання рефінансування для ліквідності банку, для тих банків, які мають відтік депозитів. Для мене вкладник, який довіряє свої кошти банку, це є правило першої руки. Це найцінніший інвестор для нашої держави. Без інвестора, який приносить і довіряє кошти банкам, неможливо в перспективі будувати абсолютно здорову економіку. І ту цифру, яку навіть сказали, коли ми говоримо про 100 мільярдів, ми сьогодні говоримо про цифру трошки менше, це більше 63 мільярдів. Коли ми говоримо сьогодні про те, що відтік депозитів проходить, так проходить. Тому що реформування, які почав на сьогоднішній день Національний банк України, починаючи з себе, це рішення правління, яке було прийнято позавчора. Ми вчора мали зустріч, де був присутній і прем'єр-міністр, і міністр фінансів з 35 найбільшими банками, де проговорювали питання і економічних проблем, і проговорювали питання фінансових інструментів, включаючи і підтримку агропромислового комплексу, ціни ресурсів. І в цій ситуації ті кошти, які ми надали, вони видаються за процедурою, за рішенням колективним органом правління банку на суму відтоку депозитів для здорових банків, які сьогодні розуміють свою відповідальність. Ті банки, які порушують нормативи, правила гри, які встановлені у вигляді і закону про банки, банківську діяльність, внутрішніми положеннями, які скривають і обманюють вкладників, ми з ними боремося. Приклад такий може бути. Коли почалася валютна спекуляція на ринку, ми проаналізували баланси банків, які порушують правила гри і, я би сказав, є тіньовими структурами для наповнення власних карманів, але не збагачення людей. І вони викидали лишні кошти, ми подумали, де ж вони беруться. Ви знаєте, таких банків, які порушують правила гри, або, я би сказав, сьогодні працюють проти українця, проти держави економіки, виявилося 12.
Вони зараз проходять повну перевірку Національним банком України, де будуть прийняті найсуворіші заходи впливу аж до відкликання ліцензії. Тобто ви говорите зараз про спекуляції, про так? Спекуляції. Але це все дрібні банки, Степан Іванович. Невже вони могли так обвалити валютний ринок? А можна ще сказати, ці дрібні банки за минулий рік витягнули готівкою 142 мільярди гривень. І коли ми вже говоримо про конвертацію. Ми говоримо не про конвертацію, ми говоримо про витягнення коштів з банку, і потім в тіньовий метод використовують ті ж банки, виходять на валютний ринок. Це половина всієї грошової маси, яка є сьогодні в Україні. І ці гроші, ви пропускаєте, могли піти на спекуляцію? Могли піти на спекуляцію. І на превеликий жаль, спільна програма, яка сьогодні є уряду, Міністерства внутрішніх справ, прокуратури, податкової, і цю програму, яку ми виконуємо, ви бачите крок по кроку, прагматично, цільово, ефективно і відповідально. І ми інформуємо про ці заходи, які проводить Національний банк України. Нацбанк не відкривається і самі банки, але в пресі стало відомо, що, скажімо, Приватбанк отримав 9 мільярдів рефінансування, Дельтабанк 4 мільярди. Поясніть, будь ласка, за якими критеріями відбиралися банки для поповнення? А ви дивіться, коли ми дивимося Приватбанк, це єдиний системний банк після Державного банку Ощадбанку, який має розгалуження по всій Україні. Коли ми беремо суму, наприклад, депозитів Приватбанку, ми бачимо 100 мільярдів. Слідуючим банком депозитами, який є другим після Приватбанку, це 37 мільярдів, це є Ощадбанк. Тобто ми дивимося на загальну суму депозитів, ми бачимо на процент, який забирають люди з різних причин. І з боязні, і в певній мірі недовірі, на що вони мають право. Але я хочу сьогодні звернутися разом з тим до наших вкладників, що Національний банк України працює перш за все прозоро, працює відкрито. Ми маємо гарячу лінію і реагуємо на кожний дзвінок, який приходить до нас по порушеннях окремих банків, окремих філій, окремих відділень, які вчасно не видають депозити. Ми маємо достатню кількість коштів, щоб задовольнити всі проблеми, які сьогодні виникають з банківською системою України. Разом з тим, коли ми проговорили програму Світовим банком, Європейським банком реконструкції і розвитку, Міжнародним валютним фондом, ми отримаємо відповідну суму, яку я озвучу після приїзду з Вашингтону, буквально за декілька днів, яка буде використана на рекапіталізацію, на оздоровлення системи банківської, комерційної, державної, включаючи ті необхідні фінанси, які будуть зрозумілими для громади України, вони будуть зрозумілі для вкладників, і вони побачать реально надійні банки. І користуючись сьогодні нагодою, хочу звернутися до вкладників, з якими я навіть сьогодні спілкувався. У них основне кредо, чому вони несуть в той чи інший банк кошти, це високі відсотки. Я хочу сказати, шановні громадяни України, ви не маєте права дивитися на найвисокі відсотки, чи це в гривні, чи в доларах. Ви повинні дивитися на надійність банку, чи він пройшов міжнародний аудит, чи цей банк є відкритий, чи цей банк проводить відповідно операції до нормативів Національного банку. А якщо ви цього не можете самі інформаційно впізнати, ви повинні звернутися в обласне управління Національного банку. Ви повинні у Києві звернутися до Київського обласного міського управління чи до Національного банку. Ми завжди ту чи іншу інформацію відносно надійності банку, відносно виконання умов, завжди ми маємо відкрити. Люди чому часто дивляться на кількість відсотків? Тому що вони намагаються застрахувати свої заощадження від інфляції. Поясніть мені, той податок на дохід від депозитів, чи він буде запроваджений влітку з 1 липня, як казав міністр фінансів, скільки він буде становити? І плюс ваш прогноз щодо інфляції 12-16% річних. Це дозволяє людям, принаймні, хоч щось заробити, розміщуючи депозити в банках? Ви знаєте, вважаю за доцільне сьогодні сказати, що минулого тижня почалися певні стабілізації щодо притоку депозитів на заході України, у місті Києві, Черкащина, Сумщина, навіть і Запоріжжя, включаючи Дніпропетровськ. Але ті події, які відбулися в Луганську, в Донецьку і в Харкові, ми говоримо про реальні військові дії. Ясно, знову підняли хвилю щодо довіри до банківської системи. Якщо ми говоримо про це запитання, про яке ви задаєте питання, я теж
розумію і відповідально хочу сказати, що ціна на депозити сьогодні 24-26%, а кредити 26-30% – це нереально для економіки. Тобто Національний банк разом з урядом проробили окремі проекти фінансування агропромислового комплексу, де можна в багатьох банках отримати цільові кредити, які створять і робочі місця, які створять реальну рентабельність і відкритість бізнесу. За набагато меншою ставкою? За набагато меншою, тому що ставка облігацій державних, про які ми говоримо сьогодні, в рамках 14-15%. І це відповідає на це питання про інфляційний аспект, про який ви говорите. Тобто ціна ризику повинна бути не вище ціни інфляції. Коли банк собі дозволяє залучати ресурси 26%, 24%, в нього не гаразд з ліквідністю, в нього не гаразд з коштами, якими він не зможе виконати зобов'язання, тобто вчасно віддати депозит, який закінчується. Він не може дати кредит за реальною ціною, де створюється робоче місце, де створюється ціна продукції. Ця проблема лежить в площині і державного характеру, який ми повинні вирішувати. Відносно запитання структури депозитів, ви знаєте, після таких більше 20 років кризових явищ кожних 3-5 років, які проходять, треба зрозуміти, що не можна так жити далі. Треба зупинитися, треба оцінити реальну картину в економіці, треба оцінити реальну картину в банківській системі. Треба подивитися, хто стоїть за кожним банком, хто його власник, які в нього доходи. Чи він готовий сказати, я готовий засвідчити свої декларації ті кошти, які я даю в банк. На сьогоднішній день, як виявилося, по тих 12 банках і багато іншим, виявляється, голова правління не зрозумілий, голова спостережної ради взагалі не розуміє банківської системи. За ним стоїть людина, яка дивиться на ті процеси, а за ним стоїть людина, яка абсолютно розраховується в тіньовій економіці і впливає на ці процеси. Такого не буде більше в Україні. А що буде з цими банками? Ці банки будуть чітко визначені Національним банком перевірками. Вони будуть публічно засвідчені. Вклади, які є в тих банках, фізичних осіб, до 200 тисяч гривень, 100% гарантовані державою щодо повернення. Відносно, ви сказали питання оподаткування. Ви знаєте, коли слухалася програма реформування на засіданні уряду і потім в Верховній Раді, і в комітеті, в якому я працював, фінанси, банківська діяльність, бюджетний комітет, то я хочу так сказати, що податок на багатство доходу більше 500 тисяч гривень, коли беремо ці цифри, виявляєте, це не так багато людей. 300 тисяч громадян, які підлягають великому оподаткуванню, як обов'язковому, їх не так багато. А ті люди, які заробляють чесно доходи забезпечення на малих депозитах, середній депозит, наприклад, якщо розібратися, середнього українця складає від 50 тисяч гривень до 150 тисяч гривень. 200 тисяч гарантують середній. А який буде оподатковуватися? А будуть оподатковуватися депозити в перспективі дохідної частини, виходячи з всіх депозитів, але це не буде робитися в липні. Це всіх не буде. Депозитів, які має одна людина? Ми говоримо, які має одна людина. Але ми говоримо про два підходи. Підхід сплати депозитів, які буде платити банк як установа, тому що вона користується тими коштами, а процес, наприклад, погодження в перспективі бюджету, в перспективі стратегічного оподаткування, він буде ще дискусуватися на рівні суспільства, на рівні професійних людей, які запропонують систему, яку працює в світі. І в Польщі, і в Прибалтиці, і в Грузії. Ми повинні розуміти сьогодні, що легалізація коштів, вивід коштів з ціні, які сьогоднішній день є, це те, що ми повинні зробити буквально цього року. Одразу в 4 банках було у березні місяці запроваджено тимчасові адміністрації. Йдеться про Брок Бізнес Банк, Реал Банк, Форум і Меркурій. Одразу 4 банки. Чи вистачить фонду гарантування вкладів на виплати всім по всіх депозитах цих 4 банків? Давайте ті банки розділимо на 2 категорії. Беремо Реал Банк. Реал Банк, який отримав фінансування ще до мого головування Національному банку України, провів конвертацію з 1 мільярд 500 гривень, які він отримав,
майже мільярд готівки було витягнуто з того банку. Вони злочинно подіяли, і рішення Національного банку, правління банку є правильне. Меркурій – це цей банк, який порушив нормативи. Цей банк, який обналічував кошти. Цей банк отримав рішення, яке заслуговує. Коли ми говоримо про системні банки, Брокбізнес і Банкфорум, абсолютно, я хочу сказати сьогодні після зустрічі з вкладниками, якими я мав біля Верховної Ради, що є чітка концепція Фонду гарантування вкладів Національного банку. Вона, відповідно, проговорена з прем'єр-міністром. Вона проговорена з головою Верховної Ради, виконуючим обов'язки президента. Що, відповідно, вкладник, приватний бізнесмен, фірми, які мають залишки, там є державні кошти, там є кошти і нерезидентів, які абсолютно є дуже серйозними, впливовими, фінансовими на ринку світовому, отримають ці кошти. Ці кошти ми сьогодні проінвентаризовуємо через угоди. Ми, відповідно, дивимося на проблематику суму і розділяємо на два рівні. Кошти до 200 тисяч гривень отримають всі. І фонду гарантування вистачає на багато банків. Те, що сьогодні навіть... Це 7 мільярдів, так, Степан? 8 мільярдів 100. 8 мільярдів 100, І Василь Васильович Пасічник, який керівником фонду гарантування, сказав, що коштів фонду гарантування вистачить на 5 банків. Він мав на увазі на сьогодні. Тому що Національний банк України має право надати кредити фонду гарантування в необхідній кількості для вирішення 100% питання. Чому тоді не запроваджується тимчасова адміністрація в Надрабанку, оскільки там теж є проблеми? Люди кажуть, а ну не вистачає коштів по гарантуванню вкладів і на цей банк, тому з ним поки думають, що робити. Ну, ви знаєте, я можу озвучити цифри Надрабанку. Валюта балансу 30 мільярдів, вкладів 6 мільярдів всіх. Коли зняти ВІПів, ті, які гарантовані, абсолютно біля 2,7 мільярда, які абсолютно гарантовано виплачувати. Але давайте ми подивимося. Там є бізнес, там є активи, там є пасиви. Станом на сьогодні я розбирався з тим банком 9.30 на комісії з банківським наглядом, де були запрошені представники спостережної ради і запрошені був голова правління. Станом на сьогодні, станом на минулий тиждень, ми посилили моніторинг зі сторони боку Національного банку. Цей банк виконує на сьогодні всі нормативи, проводить всі платежі. Може, політично його хочуть завалити, але, перепрошую, і прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, виконуючи обов'язки президента, чітко сказали, що Національний банк – це є незалежна структура, яка повинна приймати рішення самостійно, по закону, заради збереження якісної системи, якісного управління комерційними банками, прозорими рішеннями і відповідальними абсолютно бути перед кожною людиною, перед кожним вкладником. І коли ми говорили з Міжнародним валютним фондом, однією з позицій щодо невпливу на Національний банк України, так само було проговорено питання. Ми сьогодні приймаємо рішення самостійно. Ми сьогодні ведемо консультації з багатьма банками і засновниками, де ми чітко говоримо, що проблема платоспроміжності банків контролюється в посиленому режимі Національним банком України. Відносно співпраці з урядом, з Верховною Радою, з адміністрацією ВО президента на сьогодні є ділова, критична, деколи, я би сказав, не суперечлива, а різнокомпромісна заради підняття добробуту життя людей, заради довіри до банків і заради того, що ми не будемо виконувати сьогодні ті чи інші політичні замовлення. Дякую, Степан Іванович. Нацбанк якось займається з'ясуванням долі 3-мільярдного кредиту, який надала Російська Федерація в грудні місяці, які, як пише преса, загадковим чином кудись зникли. І чи можна повернути ці гроші, знайти ці гроші, як і гроші інші, які були відмиті, в тому числі через банки, які належали представникам колишньої влади? Ви знаєте, я назвав не 3 мільярди відмитих, а 142 мільярди, де працює, відповідно, і міністр внутрішніх справ, і генеральний прокурор, і ті люди виконують свої функції. Ми зафіксували, відносно що вони були відмиті, але чи їх можна повернути? Ці кошти реально були надані і відразу забрані.
Тому що 3 мільярди, які прийшло з Російської Федерації, відразу взяли з оплатою за енергоносії, відразу інші, і майже 3 мільярди, там 2 щось, 900, були забрані зворотньо в Російську Федерацію. Хоча обіцяно було 15 мільярдів. Хоча обіцяно було, що коли Україна сплатить борг 1 400 мільярдів за борги, отримає слідуючий транш. Це політичне, терористичне переслідування української держави, знищення української економіки, непрогнозованість і незрозумілість правил гри ринку їх відносин. Я хочу сказати, що Україна, яка себе на 23-й рік незалежності змінила відповідальними людьми, люди, які сьогодні прозоро зобов'язані приходити до вас в прямий ефір, на інші телеканали, виходити до людей, повинна бути відповідальною за те, щоб змінити. Це не можна зробити сьогодні за один день. Я розумію сьогодні свою позицію, як голови Національного банку. Я розумію сьогодні позицію прем'єра і уряду, адміністрації президента Верховної Ради. Ми повинні бути дієвими, ми повинні приймати правильні рішення, ми повинні приймати рішення, які сьогодні не будуть в суспільстві сприйняті аплодисментами. Але ми повинні це зробити сьогодні. Люстрацію в банківській системі потрібно проводити? Я говорю про людей, які працюють разом з вами у Нацбанку, які мають працювати на чолі державних банків, їх три. Наскільки потрібно там оновити штат людей? Ви знаєте, штаб оновлюється. Але Національний банк і комерційний банк – це та установа, де революційні процеси на мітингах не проходять. Там повинен бути професіоналізм, там повинно виконуватись банківське законодавство, там вкладник повинен бути партнером першої руки. Коли будуть виконані ці позиції, Національний банк на своєму сайті, проводячи наради з комерційними банками, буде робити все інформаційно прозоро. Він буде інформувати і інформує сьогодні громадськість, говорячи з вами в прямому ефірі, я чітко називаю порушників, я чітко говорю, якими кроками ми будемо рухатись далі. Я говорю чітко, що ми будемо робити з фондом гарантування. Але я хочу звернутися разом з тим до того, не потрібно йти на спекуляції політичного характеру, особливо перед виборами 25 травня. Я готовий особисто відповідати за кожну гривню, за кожен долар, який людьми довіряється в цей період нашим банкам. І за кожного працівника, який буде працювати разом з вами у Нацбанку і на чолі тих державних банків, про які я згадав. Укрексім, Ощадбанк, Укргазбанк. Абсолютно я відповідальний буду за тих людей. Добре, і нарешті проясніть, будь ласка, писала преса про те, що Нацбанк вирішив передати державному мовнику Національній телекомпанії України банківський канал БТБ, на який було витрачено, на запуск якого і на закупівлю техніки, десятки мільйонів гривень за попередньої влади. Сотні мільйонів. Сотні мільйонів. Ви знаєте, коли я прийшов в Національний банк, я подивився про організацію і структурну діяльність підрозділів. Я побачив в Національному банку багато структурних підрозділів, які займаються невластивою функцією і дороговартісною функцією, яка є на сьогоднішній день. Коли було до мене звернення публічного характеру відповідних політиків про те, що це абсолютно сьогодні повинно бути переглянуто, я в той же день відповів, тому що декілька днів тому ми розглядали дане рішення. Ми готові і ми передамо канал, який сьогодні є власністю Національного банку, для посилення правдивої інформації громадського телебачення. В якій це буде формі? Зараз працюють і економісти, зараз працюють і юристи. Чи це буде передана фірма, бо це окремий структурний підрозділ, чи це буде система управління, але це буде передано все. Я хотів би, щоб це телебачення працювало на українців, на Україну, не тільки в Україні. Будучи за кордоном, ми бачимо, що ми програємо телебаченню інших сусідів, включаючи і північних. А українці, які підтримали нас найтяжкий час, які живуть за межами України, заслуговують правдивої, швидкої, публіцистичної інформації, які вони очікують в перших кроках нашої держави.
Дякую вам. Це була програма «Про головне». З головою Нацбанку Степаном Кубівим ми говорили про методи наведення порядку на валютному ринку і в банківській системі України. Побачимось. На все добре. На все добре.